Та Вадим Хабібулін, доброго вечора. Вадим Унев'ярович Хабібулін 40 років, адвокат, правозахисник, громадський діяч, політик, державний службовець 10-го рангу. Закінчив юридичний факультет Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого, магістр права національної академії внутрішніх справ, голова Київської обласної колегії адвокатів з 2007 року, заступник голови при головному управлінні Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві. Голова громадської ради при Державній виконавчій службі України 2011-2014. Голова громадської організації Нова Солідарна Україна з 2014-го. Коли я заявив на питання перші два кроки, я заявив: перший мій крок буде заборона всім чиновникам першого третього рангу виїзд за кордон взагалі назавжди, крадуть, грабують. Державою людей, пусть тут залишаються, якщо навіть не доведемо, з грошима і мучуються разом з нами. І друге, всіх чиновників від першого до третього рангу це найвищі чиновники, всіх повністю поставити в спеціальний реєстр, одразу створити базу, скільки разів покидав Україну. До двох разів, будь ласка, будемо, будемо сподіватися, це відпустка. Більше трьох разів виїжджав з України. Я вважаю, що ця людина ховає гроші, це перевіряє своє майно. І я одразу починав би антикорупційне розслідування по цих людях. Тому програма Закон ставить знак запитання в кінці нашої передачі.